Вітаю усіх, хто нас дивиться. Чому тернополяни протестують проти зведення багатоповерхівки на території Палацу культури Березіль? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії дуже багато гостей. І це в першу чергу жителі будинків вулиць Орлика Дружби Драгоманова. Також громадські активісти, представники Тернопільської міської ради. І також ще мали бути і представники інвестора, який, власне, і має зводити цей будинок. Але, на жаль, вони не змогли взяти участь. Ми телефонували, запрошували, не змогли прийти сьогодні на програму. Правда, ми домовилися, що оскільки ми в прямому ефірі, то можна телефонувати за номером 252597 і таким чином взяти участь у нашій програмі. І всі, хто нас зараз дивиться і вас цікавить ця тема, ви можете телефонувати за цим номером до нашого прямого ефіру. Отже, будинок, прошу режисерів дати нам будинок, який має з'явитися на території Березолю. Ось цей будинок якраз і є причиною того, чого ми сьогодні робимо програму. І є причиною того, що люди протестують проти зведення цього будинку. Гарний будинок. Але люди проти. Пані Юлія Квасниця, ви живете де? Пилипа Орлика 1. Пилипа Орлика 1. І ви виступаєте проти зведення цього будинку. Так. Чому саме? Ну, дивіться, наш будинок Орлика 1 63-го року побудований. Будинок є старий. Якщо почнуть зараз бити свою в Березілі на 9-поверховий будинок, то нашому будинку підуть тріщини і наш будинок просто завалиться. І ми проти цього будинку. По-друге, зріжуть в нашому дворі все озеленення, всі дерева, заасфальтують нам двір, де мають наші діти бавитися. І як, буде просто 9-поверховий будинок закривати нам тінь? Ну, це нереально, на нашу думку, ні. Ми будемо це відстоювати, і скільки нам би не вдалося, ми це все одно відстоїмо. А коли ви дізналися, що цей будинок буде зводитися? Ну, дивіться, це ще ми чули це в 2012 році, що цей проект уже готувався, але в 2017-му затвердили його на сесії, прийняли рішення. Гаразд, дякую. Цей будинок зводиться згідно з інвестиційним договором, так? Це зараз звертаюся до представників міської ради. І за цей інвестиційний договір передбачав трьохсторонню угоду, так? Між Тернопільською міською радою, Палацом культури Березіль і, власне, підприємством-інвестором – це Еверестер. Коли ця угода була підписана, і щоб ми з'ясували і пояснили нашим глядачам, чому саме зараз ми починаємо цю розмову, хоча вона насправді була значно раніше підписана. Дана угода була підписана 30 жовтня 2015 року. Слід зазначити, що в даному випадку дана угода була підписана за результатами проведення відповідного інвестиційного конкурсу. Це передбачає наявне в міській раді положення щодо проведення інвестиційних конкурсів для будівництва, реконструкції об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури та інше. Тобто, в даному випадку сама складова, яка мала місце, процедура була витримана і, відповідно, результатом чого слугувало рішення виконавчого комітету, яке затвердило результати проведення конкурсу і що слугувало, відповідно, і підставою для укладення даної інвестиційної угоди. Гаразд. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, а згідно цього положення, про яке ви тільки що озвучили, на яких підставах інвестор набуває право користування або право забудови земельної ділянки? В даному випадку положення містить в собі пункти, які передбачають можливість, які визначають, що об'єктами конкурсу можуть бути, є визначений перелік. Тобто серед них є забудова окремих ділянок, відповідно є комплексна забудова функціональної території, реконструкція будівель і інше.
Я перепрошую, я просто не пам'ятаю зараз номер пункту, але там чітко зазначено, що інвестор набуває права на забудову земельної ділянки на загальних підставах. Зокрема, я би хотіла довести до відома і глядачів, і присутніх у студії, що одною з підстав для визнання недійсним таких інвестиційних угод, а таких інвестиційних угод недійсними визнано вже як мінімум дві, було саме те, що в даному випадку це не є інвестиційний договір, а це є завуальований договір оренди. На сьогоднішній момент є визнаною недійсною інвестиційна угода забудови скандальної забудови привокзального майдану і є визнаною недійсною інвестиційна угода забудови вулиці Живова, там, де зараз будують оці от кіоски. Тому в даному випадку ви вводите глядачів в оману, оскільки саме цим положенням, на яке ви посилаєтеся, і зазначено, що інвестор отримує земельну ділянку на загальних підставах. Слід відзначити, що в даному випадку ви в своєму, скажімо, інтерпретації робите коментар щодо даного положення, оскільки серед інших, то, що я назвав реконструкцією будівництва, серед інших також і виступають як об'єктами інвестиційних конкурсів, також і земельні ділянки. В даному випадку земельна ділянка не виступає об'єктом інвестиційного конкурсу. Щодо тої ситуації, що ви наголосили стосовно прийняття судами рішень, слід відзначити, що одне з них, звичайно ж, мало місце, однак вже за результатами реалізації угоди. Інше питання рішення набуло законної сили. І ви це знаєте. Тобто, слід відзначити також, що ця угода відмінна від тих угод, на які ви посилаєте. Давайте зараз з'ясуємо будівництво. Наскільки я розумію, так, якщо йдеться про договір, який був, і якщо йдеться, що значить, це було рішення виконкому, так, відповідно, його підписали теж уповноважені особи, цей договір про будівництво і саме будівництво, це законно? Безумовно. На території Березолю? Безумовно. В даному випадку... Зараз, хвилинку, давайте ми дамо можливість висловити. Ну, хотілося б також відзначити, що дана, скажімо, практика існує практично по всій Україні. В нас дане положення було розроблене, десь зважаючи на досвід Києва, які працюють по аналогічних схемах. В даному випадку щодо забудови земельної ділянки, чи це можливо, чи неможливо. Як передбачає закон України про регулювання містобудівної діяльності, правом на забудову земельної ділянки наділений власник або її землекористувач. У даному випадку, от пан Олег, у нас є Палац культури Березіль як комунальне підприємство, установа має у власності ту територію. От ми зараз її показуємо. Має постійному користуванні. У праві користування. І відповідно ви можете визначати, тобто ви можете виступати ініціатором таких угод і ініціатором будівництва. Так, безумовно. Тобто в даному випадку всі вихідні дані відповідно отримуються комунальною установою, відповідно і, скажімо, дозвіл на початок проведення будівельних робіт, будь-які інші, скажімо, документи, як я вже сказав, вихідні дані і відповідно проекти визначаються за комунальною установкою. Гаразд. Хочу уточнити. В договорі вказано, що це має бути зведений будинок, тобто це культурно-мистецький центр з приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом та житловим будинком. От, тобто це 4 в одному, так зрозуміло. Можна так сказати. Тобто, щоб ми зрозуміли, тобто культурно-мистецький центр скільки буде займати з тих 9 поверхів? Якщо це культурно-мистецький центр. І які там приміщення громадського призначення? Ну, паркінг зрозуміло. І навіщо це Палацу культури Березіль? От давайте дамо відповідь на це запитання, бо от люди, я приходив сьогодні з ними спілкувався, і вони ставили мені це запитання. Вони кажуть, ви директор, навіщо вам житловий будинок на території вашого, коли можна побудувати щось інше, яке стосується, скажімо, ну справді, мистецтва і культури? Питання до мене, так? Дякую. Ну, перш за все, я хочу зробити коротенький екскурс в історію і сказати, що 40 років назад був відкритий в жовтні місяці Палац культури «Октябрь» на той час, на нинішній день Березіль. 40 років. За цих 40 років практично ніяких капітальних ремонтів не робилося. Так, робилися частково якісь
ті чи інші будівельні роботи, робилася якась реконструкція, робився ремонт фасаду, мінялися вікна. От приміщення, зараз, напевне, потребує зараз гострого якогось ремонту. Однозначно, ви всі присутні в цій студії, ви бували в Палаці культури Березділі, бачили стан його. От, то, що нам дається, ми його якимось чином підтримуємо, але така величезна споруда вимагає постійного вкладення коштів. Скільки коштів потрібно, щоб капітально відремонтувати Березіль на сьогодні? На сьогоднішній день я не готовий сказати, скільки потрібно коштів на весь капітальний ремонт Березіля, але я можу навести приклад, ремонт сходів, центральних сходів, це тільки третя частина, тому що вони були широкі сходи, як ви пам'ятаєте, зробили їх, звузили, одна третя. Ремонт цих сходів коштував 1 мільйон. Зараз, дайте ми закінчимо, а тоді вже повернемося. Тоді надамо слово вам. Угу. 40 років Березілю, відповідно, потребує вкладень, так? Де брати ці гроші? Кожного року з міської казни виділяються певні кошти на ремонти. Це так, які вони... суми? Якщо, наприклад, ми кажемо, ремонт сходів 1 мільйон, а скільки на рік виділяється з міської казни? Ну, десь в тих межах і виділяється. Якийсь рік більше, якийсь рік менше. Ну, грубо кажучи, то вистачить на ремонт там одних сходів, так? Цього року бюджет мені передбачив на ремонтні роботи в межах 600 тисяч. Угу. Оце такі кошти на ремонт. Що за них на сьогоднішній день можна зробити? Тому не в 2003 році, як сказала пані Юля, а в 2012, а в 2013 році мною був написаний лист на міську раду з проханням оголосити конкурс на пошук інвестора. Мудро дуже. Інвестор, який би на території, який би на території Березолю звів якийсь щось... комплекс і взамін цього для Палацу культури Березівль зробив ті чи інші преференції. Ну дивіться, це преференції чи ремонт? Бо ми повинні чітко розуміти, часто щось обіцяється, а в силу різних причин, в тому числі і якихось фінансових негараздів того самого підприємства чи фінансових негараздів в країні, потім може не виконатися. Земельку, що ми даємо, от чи є гарантії того, що підприємець зробить справді там, ну скажімо, капітальний ремонт на 5 мільйонів гривень. Я просто не знаю, за яку суму ми можемо говорити, але... Ми живемо, на жаль, такий час, що ніхто не може ні на що дати гарантії. Але ці всі умови прописані в угоді. То про що домовилися? Давайте скажемо просто глядачам. Про що домовилися? Що інвестор має, який буде зводити там будинок, що він має зробити для Березолю? Почнемо з того. На території Палац культури Березіль знаходиться електрична підстанція, яка живить з двох водів Палац культури. Кабелям 40 років. З дня на день вони можуть просто вибухнути. І Березіль буде обесточений. Йде питання про заміну цих кабелів. Скільки це коштує? Це приблизно 500 000 на сьогоднішній день. Оці кабеля міняти. На себе бере інвестор заміну цього кабеля. Перше Зрозуміло. Питання. Друге Добре. Питання. Він бере на себе укріплення підпорних стін. Якраз і цієї підпорної стіни, зокрема, яка тримає на собі ґрунт, який межується з будинками на Орлика. Про цю стіну якраз люди і хвилюються, от, бо виявляється, тоді вона стіна... штучно було, цей насип був зроблений штучно, і опорна стіна для того, щоб воно не посипалося. Тобто люди якраз про це переживають. Все правильно. Березіль і вся ця територія стоїть вся на насипному ґрунті, і ви можете бачити підпорну стіну, якщо стати лицем до Березілі, побачите, яка підпорна стіна в якому стані зараз знаходиться. Вона вся потріскана, плити повідвалювалися. От ми розраховуємо на те, що інвестор це відремонтує, поставить на місце цю підпорну стіну. Також він має укріпити ту саму стіну, яка тримає оцей ґрунт, на якому тримається ця вулиця Пилипа Орлика. Зразу уточнюю, бо люди хвилюються, от дерева, які якраз там за підпорною стіною і майданчики, вони вціліють чи вони підуть? Значить, людям був даний на руки план. Було, я бачила пані особисто, Юрій, бачила його, мала в руках. Значить, територія цього будинку, який має там зводитися, ні на сантиметр не виходить за межі території Палацу культури Березіль. Неправда. Не на сантиметр. Неправда. Ну як неправда, ну як неправда. Неправда. Так, давайте добре. Прошу, основне вже було сказано. Я хотіла по договору уточнити у пана директора. Ви тільки що говорили про заміну кабелів. Однак я перед собою маю інвестиційний договір, так званий інвестиційний договір, тому що це не інвестиційний договір. І тут такого пункту немає. Я так для телеглядачів, для присутніх у залі зазначу, що згідно цього договору, значить, так званий інвестор зобов'язався, значить, замінити крісла в сесійній залі Тернопільської міської ради, хоча вони там досить в нормальному вигляді, ми відвідуємо сесії Тернопільської міської ради і бачимо.
Це пункт 3.4. Договору, інституційного договору. Так. Далі. Замінити оббивку крісел в Палаці культури «Березіль» та ковролідове покриття. Здійснити впорядкування прилеглих територій з облаштуванням елементів благоустрою шляхом вкладання бруківки площею 400 квадратних метрів. Я зараз поясню, що це таке. І значить, сплатити суму коштів пайової участі у розвитку інфраструктури. Слід зазначити, що таку, таку суму пайових коштів сплачує кожний забудовник. Немає значення, чи він нібито інвестор, чи він отримав земельну ділянку на конкурсних основах. Кожен забудовник сплачує пайовий внесок на розвиток інфраструктури міста Тернополя. Що стосується оцього мощення 400 квадратних метрів? Ми тільки що бачили візуалізацію цього так званого будинку, який планується там помістити. Тому я вважаю, що цих 400 квадратних метрів це саме і буде вимощено подвір'я цього будинку, якщо він там постане. Але я на 100% впевнена, що його там не буде. Ну і ви всі були в Березілі, були в сесійній залі Тернопільської міської ради і бачили ті крісла. Так от, я би хотіла сказати, що згідно декларації про початок будівельних робіт, даний будинок містить в собі 64 квартири, які, власність на які буде зареєстрована не за комунальною установою, ні за виконавчим комітетом, ні за Тернопільською міською радою. Тобто, жодних якихось вигоди для громади міста Тернополя, для територіальної громади, цей договір не містить. Всі ці приміщення будуть, зареєстровані за третіми особами, які будуть вкладати кошти в це будівництво, або за інвестором. Тому ми всі чудово знаємо, які в нас зараз ціни на житло, і ми можемо чудово порахувати, який зиск з цього договору для нас. Крім порушень, крім наражання на небезпеку мешканців оточуючих будинків, цей договір нічого не містить. Ви тільки що сказали про те, що не заходить на, за межі земельної ділянки, яка належить на праві постійного користування Палацу культури, так? Так. Скажіть, будь ласка, яке цільове призначення цієї земельної ділянки? Вам відомо? Відомо. Скажіть, будь ласка. Землі, значить, цільове призначення земельної ділянки, землі житлового та громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель закладів культурних та освітніх установ. Ну чому ж ви нас обманюєте? Відкриваємо кадастрову карту, беремо витяг з... Містобудівні умови. Мене, я вас не питаю за містобудівні умови, відкривайте свій державний акт і дивіться. Ну. Кадастрова карта, це... Почекайте, кадастрові карті міститься інформація про те, що дана земельна ділянка, чомусь взагалі її цільове призначення – це землі освіти. Я можу надати, в мене є витяг з Державного земельного кадастру. Читаємо далі. В тих самих містобудівних умовах і обмеженнях, так? Значить, секундочку, зараз я вам скажу, що тут написано. Функціональне. Давайте поки ви... Дивіться, будь ласка, функціональне призначення земельної ділянки, культурні та спортивні зони. У мене містобудівні, може у вас якісь інакші містобудівні умови. У мене ті містобудівні умови, які надавалися мешканцям масиву «Дружба», з якими їх ознайомлювали. Тепер скажіть мені, будь ласка, от у мене тоді до пана Віталія питання, бо в принципі мені з ним легше говорити, бо ми обидвоє юристи. У нас в 2014 році був затверджений план зонування. Відповідно до плану зонування дана земельна ділянка відноситься до зони Г4. Так? Це культурні зони. Зонінг, давайте розшифруємо. Культурна зона – це що означає? Культурна зона – це, я вам поясню, це згідно планового зонування ділиться місто на деякі, ну, на зони. Зокрема, ми пояснюємо для глядачів, так, що просто… Г4 – це культурні та спортивні зони. Так от, згідно зонінгу, в зоні Г4 не дозволено будувати житлові будинки. Про яку законність ми зараз говоримо? Ну, пані Олена, давайте таким чином. Перед собою я не маю того плану, самого плану зонування, оскільки, однак, наскільки мені відомо, ласка, ці є... Будь ласка, є копіювання, от ви, щоб ви брали містобудівні умови і обмеження. До містобудівних умов і обмежень додається викупівання. Ви брали містобудівні умови і обмеження. До містобудівних умов і обмежень видається викупіювання. Подивіться, верховий.
повинно воно бути. Наскільки я пам'ятаю, ці зони йдуть в зони реконструкції. Однак, давайте я закінчую, починайте ви. В даному випадку, якщо виходити з вимог земельного кодексу, скажімо, призначення земельної ділянки, в даному випадку і ці, саме цієї земельної ділянки, це землі житлової та громадської забудови, перш за все. Я попрошу, будь ласка, якщо можна якось... Ну, воно все одно видно не буде, ми розуміємо. Можна відкоментувати все-таки з приводу зони реконструкції? Добре, давай. Справа в тому, що знову-таки, ви розумієте, що... Якщо ви подивитесь закон про регулювання містобудівної діяльності, ви побачите, що це регулюється містобудівною документацією. Зонінг – це містобудівна документація, вона обов'язково до виконання. Відповідно, навіщо ми його приймали, якщо ми його можемо порушувати? Тепер повернемося до Г4 і зони реконструкції. Коли зараз відбувалося уточнення, прийняття і уточнення генплану, моя дружина і я приходив на ці засідання робочої групи. Моя дружина була членом робочої групи. І там ми побачили на проєкті генерального плану і на проєкті уточненого плану зонування, що територія Березіля обведена червоним, як ви кажете, зоною реконструкції. Ми відразу поставили питання. По-перше, навіщо в генеральному плані, який дійсно оперує категоріями земель, виділена зона? Що само по собі абсурдно. Це означає, що планувався шахер-махер. Друге питання. В плані зонування було написано, що це зона Г4 і водночас заштриховано червоним. Тобто, вибачте, одна ділянка входила в дві зони одночасно, що також не передбачено законодавством. І на робочій групі було поставлено це питання і проголосовано. І оця штриховка, як така, яка не відповідає здоровому глузду, в першу чергу, була знята. Коли ці документи були подані на міськраду, була зроблена... спроба протягнути це через рішення міськради, але з голосу Андрія Шкули це було знято і проголосовано. Тобто ніякої зони реконструкції, а тим більше перспективної забудови на цій ділянці немає. Якщо ви будете стверджувати зворотнє, це означає, що міськрада займається фальсифікацією протоколів і документів для Дніпроміста і більше нічого. Давайте таким чином. Я оперую тими даними, які ми... Хвилинку. Давайте дамо відповідь, щоб, дамо відповідь на запитання пана Міляновського, але коротко, ми маємо телефонний дзвінок. Або давайте після телефонного дзвінка, або до телефонного дзвінка. Ну, я, в принципі, коротко. Давайте, будь ласка. В даному випадку я оперую тими даними, якими я володію. Тобто... Я був там фізично. Ви додасте, бо ви ж там були теж в цій групі. Будь ласка, телефон у нас є на ефір. Будь ласка. Якщо ви нас бачите і чуєте, можете говорити. Ви на зв'язку, ми вас слухаємо. Шановний глядачу, говоріть. Я слухаю, я можу говорити, просто ж я ж не чути нічого. Добре, говоріть. Добре, вже чую. Доброго вечора. Добрий вечір. Я житель вулиці Орлика. Де саме, власне, це відбувається, це незаконна оборудка кубки чиновників міста Тернополя. Що далі? Як це все виглядає? Оці чиновники в обхід міської ради, в обхід депутатів, яких вибрав народ, пробує захватити земельну ділянку, яка належить громаді міста, незаконним способом, створивши так зване буцімто в лапках інвестиційні якісь там проекти. А інвестиції, ви знаєте, якщо ви юристи, то ви зрозумієте, що таке інвестиція. Це не будова житлова, а зовсім інші вкладення, варіанти вкладення коштів і з метою отримання прибутків і повернення інвестицій. Розберіться спочатку саме поняттям інвестиція. Отже, земля виділена поки що незаконним способом, не по прямому призначенню, тому що це є культурна там територія біля культурного, ну, палацу культури, так? То, що там оце нам починають маніпулювати, чи поміститься, чи не поміститься цей будинок, це все маніпуляції, ведення людей в оману, щоб люди не думали про те, що земельна ділянка виділена незаконно, а думали про те, чи поміститься, чи не поміститься будинок, чи ввалиться, чи не ввалиться земля, чи не зріжуть дерева. Першим, ще раз пояснюю свою думку, що земельна ділянка виділена незаконно, депутати міської ради не голосували за виділення, на аукціоні ця земля не була ніяким чином продана, договору оренди від міської ради теж немає,
ще раз кажу, купка чиновників, а власне виконком це є чиновники. Пан Слободянук, це теж є чиновник, найнятий громадою міста, керувати цим палацом культури. Змовилися з тими інвесторами так званими, і забудовником так званим, і от дерибанять оцю землю міста Тернополя, нашу землю, нашої громади. Гаразд, ми вас зрозуміли. Ці будинки, що тут знаходяться, це вулиця Дружби, Драгоманова і Орлика, категорично проти. Вчора було дуже велике зібрання на території Березолю і в самому Березолю. Нам пробували тут навішати лапши про це все забудову, але люди категорично настроєні проти цього, тому що це незаконна забудова території громади. В першу чергу, дякую за увагу. Дякую. Мушу дати представникам від Тернопільської міської ради. Нагадаю, що міська рада – це виборна установа, туди людей обирають. І як сказав сам глядач, і обирали і вас, пане Олеже. Тому думайте, якщо ви маєте претензії, то думайте до наступних виборів, тому що там не призначають людей, а обирають. А шановні жителі вулиць, які знаходяться в нас в студії Орлика, Драгоманова і Дружби, хочу вам сказати, що от десь в кінці програми я до вас звернуся обов'язково з тим, щоб почути від вас вашу думку теж в тому плані, чи переконала вас одна з сторін. Ну, наскільки я розумію, ви прийшли з протестним наміром. Чи достатньо було аргументів представників Тернопільської міської ради? Чи ви дізналися щось більше, власне, і це вас переконало змінити свою думку? Будь ласка. Я мала відповісти. Так. Будь ласка. Питання? Питання глядача. Питання до вас було. Я питання не зрозумів. Давайте, може я почну, тоді передам слово пану Олегу. Ну, в першу чергу, не знаю, чому вони всі роблять наголос на земельній ділянці. В даному випадку будь-якого переходу права користування чи права власності земельної ділянки не відбувається. Тобто вона залишається у власності? Вона залишається, безумовно, у комунальній власності територіальної громади міста Тернополя, зокрема, в постійному користуванні комунальної установи. Ну, але там буде збудований 9-поверховий будинок. Так, ну, а в даному випадку жодним чином ані інвестиційна угода, ані будь-який інший документ не передбачає права такого переходу. А якщо ви утворюєте ОСББ, що буде наше? Пані Юлія, хочу поставити вам запитання. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, а була якась згода з мешканцями, чи якісь були збори, запиталися мешканців, чи мешканці згідні проти цієї забудови, чи мешканці хочуть забудовувати? Дивіться, в даному випадку дане будівництво проводиться на території, на земельній ділянці, яка відведена комунальній установі, не на будинковій території, а на території комунальної установи. Тобто це не потребує в даному випадку як такого. Ну, а це земля громади, перепрошую. Люди що, не взагалі до цього не мають ніякого? Безумовно, що люди мають право брати участь. Всі процеси в даному випадку, які мають місце, зокрема, і при укладенні даного інвестиційного договору, є прозорі. Тобто, як і оголошення самого конкурсу, його проведення, відповідно, і прийняття виконавчим комітетом рішення, всі ці речі були уприлюднені, всі ці речі мали місце як на сайті, так відповідно і в засобах масової інформації. Тобто, неправда це все. Ну, просто з інформаційної точки хочу це заакцентувати. Ви правильно кажете, що все це було доступно, але з іншого боку, люди теж праві, тому що не акцентувався, власне, на тому заклик до людей, щоб вони подумали, чи хочуть вони такого інвестиційного проєкту, який передбачає, а, 9-поверховий будинок, далі, ризики, які вони самі вже передбачають, це сув ґрунту, чи не сув ґрунту, чи укріплення, чи зріз дерев, люди просто бачать ці ризики. Є вони чи нема, все одно з ними треба було поговорити. І далі це, чи хочуть вони, щоб за рахунок от такого інвестиційного проєкту ремонтували Березіль. А може люди би захотіли самі інвестувати в ремонт Березоль. Я умовно кажу. Тобто, можливо, отут якраз було недопрацювання оцього процесу, тому що це велика громадська будівля і велика громадська територія. В тому, що не було достатньо приділено уваги залучення публічного обговорення до того, а як нам ремонтувати Березіль. Бо насправді є проблема з Березолем. Є.
Так? З іншого боку, було от таке рішення, а люди не приймають цього рішення, ну, принаймні ті, які на студії, на тих вулицях, не знаю, як інші. Будь ласка. Я би хотіла сказати, ви знаєте, у нас тут такий цікавий момент намітився. Складається враження, що занепащаємо, наприклад, там доводимо до якогось критичного моменту, наприклад, Березіль в даному випадку, ми його не ремонтуємо, крісла не переобтягуємо, оці килими, там ковроліни не змінюємо і шантажуємо таким чином, наприклад, директора Березіля, що ми тобі не будемо нічого ремонтувати, поки ти не дасиш згоду збудувати на своїй території житловий будинок. Завалюємо стіну відпірну, щоб мешканці також були в ситуації такій дуже слабкій і не могли. Ви фактично вважаєте, що все це сплановано? Ні, не вважаю, я просто говорю, що складається таке враження. У мене взагалі виникає питання, хто продав душу дияволу за, наприклад, підпірну стінку на куті Карпенка і Миру. Її зараз там ремонтують. Мені просто страшно подумати, що було в цій ситуації запропоновано комусь там із чиновників чи що. Ну просто це абсурд. Це я говорю про те, що ситуація абсолютно абсурдна. В такому випадку давайте не будемо ремонтувати школи, і директор буде змушений звернутися до міськради з пропозицією збудувати на стадіоні якийсь житловий дев'ятиповерховий будинок. З тим, що школі дадуть там, наприклад, два класи якихось приміщення на першому поверсі. Це нонсенс, це незаконно. Це громадська установа, яка утримується коштом мешканців міста. Мешканці міста платять в бюджет податки. І вони платять, як правильно було сказано, і пану директорові, і представнику міськради зарплату. І коли розповідають про інвесторів, шановні, ці інвестори, вони збудували будинок, забрали свої, вони не інвестори, інвесторами виходять тут майбутні мешканці цього будинку. А в такому випадку ми опиняємося заручниками ситуації, яку створює міськрада свідомо. Вона маніпулює думкою людей і абсолютно не прислухається до їхньої точки зору. Ну, оскільки, дивіться, оскільки люди прийшли на ефір, я просто мушу апелювати навіть вам, ви маєте право на думку, то це вже говорить про те, що до вас прислухаються. Ну, це не міськрада прислухається. На жаль, ну, представники міськради все ж таки. Ну, вони змушені. Вони, до речі, до нас на збори. Я знаю, що мешканці запрошували представники міськради на збори, вони не прийшли. І з іншого боку, що би я хотіла сказати, пан представник з міськради сказав, що користується в даному випадку київською схемою. Ви абсолютно праві. Схема. Ключове слово – схема. Корупційна, я не знаю, яка там завгодно, але це схема. І недаремно зараз, от місяць тому, був такий шум з обшуками в міськраді. Я переконана, що це все із одного ланцюжка ланочка. І це все стосується от якраз отих схем. Коли береться міська земля, комунальна земля, громадська земля і забудовується. Як біля церкви на Орлика, так і тут, і в садочках вилучаються землі під забудову. Це ми просто доходимо вже фактично до краю. Почекайте, ви людей штовхаєте на бунти, на те, що вчора на зборах казали бабусі, що вони будуть лягати під екскаватори. Та почекайте, та це вже треба якось уже цьому край класти. І мені розповідають про те, що вчора розповідала юристка, що не потрібно було проводити громадських слухань, що на сайті міської ради було повідомлення про те, що конкурс колись там якийсь проводився. Шановні, якщо ми говоримо про власника там цієї будівельної фірми, то я от не полінувалася, я в інтернеті прочитала, що він, виявляється, був депутатом міської ради попередньої каденції, і він у на своєму окрузі проводив громадські слухання з приводу регламенту роботи міської ради. Ви розумієте? От з приводу роботи міської ради, регламенту, він проводить громадські слухання, а от в даному випадку, коли посеред мікрорайону, з небезпекою для навколишніх будинків, з під бурхливі такі обурення мешканців, тут не потрібно нічого робити. Знаючи, що була конфліктна ситуація на Орлика з церквою, точніше, з церковною землею, яку теж місто, не місто, а міська адміністрація дала дозвіл під забудову. Та почекайте, я була учасницею робочої групи перед оцим сумнозвісним голосуванням за генплан, про яке ви говорили, там, де знімали оцю штриховку реконструкції перспективної забудови.
то це був просто жах, коли перекручуються слова, перекручуються формулювання, підробляються документи. Та, шановні мої, ви знаєте, коли міських чиновників, міське начальство звинувачують в шахраюванні, в продажності, в крадійстві, та в порядному товаристві було раніше прийнято стрілятися після таких звинувачень. Ну, я, звичайно, не сподіваюся, що наші міські мужі застреляться, але я сподіваюся, що хоча б вони припинять ці речі робити. Це вже якось вже, по-моєму, потрібно якісь висновки робити. Всюди у нас проблеми. І я говорю ще про те, що рік тому, коли ми брали теж участь у робочій групі, згадувалися тоді ось на ефірі якомусь оця робоча група, то тоді Еверест ТЕР, фірма, яка згадувалася, вона виходила з пропозицією перевести в житлову зону. Вже три, якщо я не помиляюсь, чи вже три, чи вже чотири. Не дали це зробити. Вам не дали це зробити тоді, то ви зробили тепер це... У нас є з собою частина протоколу, якщо цікаво, вибачте. Так, на громадській землі ви тепер це будуєте. І ви, на жаль, не відповіли, пан директор Березолю не відповів на дуже цікаве питання пана Ігора, ведучого. Скільки поверхів буде оцей мистецький центр там займати в цій дев'ятиповерхівці? Ви уникли цього питання? Ви не сказали, що це один поверх і місто не буде мати на нього права? Браво! Ви розумієте? Шикарна інвестиційна угода. Давайте ще з'ясуємо, бо говорили про те, що... бо це дуже важливо, бо було моє попереднє питання щодо законності. Треба розібратися для того, щоб загал знав. Пане Ігор, можна з приводу цього саме зауваження? З приводу законності? Так. Якщо можна. От дивіться, нам було сказано, що інвест-угода – це такий дуже хороший шлях відремонтувати Березіль. От є, наприклад, стандартний шлях, який полягає в тому, що міськрада приймає рішення, вилучає частину земельної ділянки з Березіля, змінює цільове призначення цієї ділянки на ЖЕ, проводить там землеустрій, виставляє на аукціон і отримує живі гроші, які віддає Березілю на ремонт. От в мене виникає запитання, в цьому випадку сума, яка пішла би на ремонт, вона би була більша чи менша, коли прокручується така схема, невідомо для чого. Розумієте, в чому суть питання? Я впевнений, що ця земельна ділянка, якщо її отак в старому мікрорайоні продати так, як передбачає закон, дала би суттєво більші кошти для реального відбудови, реконструкції Березіля, а не для зміни, вибачте, спинок цього всього діла. І тому говорити про це, що це от єдиний порятунок для Березіля, для мене загадка. А в чому суть питання? Правильно сказав глядач, який подзвонив. Якщо йти цим шляхом, це потрібно, по-перше, засвітити, що тут хочуть будувати. Тобто, грубо кажучи, треба рішення міськради про відділення земельної ділянки. Потім рішення міськради про те, щоб змінити цільове призначення. Після цього цьому депутату прийдуть і не одному морду наб'ють. Розумієте? Простіше зробити хитру схему, яку ніхто не має знати. Ви розумієте, коли були ці обговорення генплану, ми, вибачте, проект генплану, який відповідає, ми його знайти не могли на сайті міськради. Ви розумієте, ми генплан там знайти не могли. А ви говорите про інвестиційні угоди. І мені здається, що основна проблема полягає в тому, що люди, які зараз у нас тут в Тернополі при владі, вони не розуміють, що вони наші наймані менеджери. Це ми, влада. Ви втерлися, прийшли, вклонилися на мною і спитали, а давайте ми будемо говорити. Вони приходять шукати до нас компроміс тоді, коли вже скандал, люди впираються, кидаються під танки, вони приходять, давайте шукати компроміс. Перед тим, як таку дурню робити, прийдіть і скажіть, люди, ви розумієте, Березіль, ай-яй-яй, обклейте кожен під'їзд, прийдуть люди, і тоді будемо шукати, так само, вибачте, повернемося до цієї історії з Орлика. Нам сказали, церква в катастрофічному стані, треба будувати будинок. Ми зразу сказали, вийдіть до нас, створимо фонд, будемо туди передавати гроші, будемо контролювати добудову церкви, не будуйте цей будинок. Нам сказали, вийдіть за двері. Отак вони хотіли добудувати церкву. В даному випадку я впевнений, що так самісінько ви хочете реструктуризувати чи там перебудувати Березіль. І все. Це схема, яка пов'язана з тим, щоб тупо, правильно знов-таки сказала пані Ніна, що ті гроші, які здадуть справжні інвестори, тобто покупці цієї нерухомості, оці гроші, вони розсмокчуться по кишеням невідомих людей, які сприяють цій забудові. І все, більше там нічого немає. Дякую. Давайте представникам міської ради дамо можливість відповісти, бо кількість тих, хто апелює проти них, значно більше. Будь ласка. Ну, в першу чергу, є, скажімо, не одне, скажімо, зауваження з приводу того, що існує певний ряд якихось незаконних дій. Тобто, в чому дані дії незаконні полягають?
Будівництво відбувається відповідно до, скажімо, положення, яке є станом сонячного чинне, відповідно підлягає до виконання. Проведений конкурс, як я стверджую, все було прозоро, тобто все було, мало місце публікації, тобто ніхто ні від кого не, скажімо, не закривав тих речей, які мали би мати місце при укладенні даного договору. Мали місце рішення виконавчого комітету, які також були проголосовані відповідною кількістю членів виконавчого комітету. В подальшому, знову ж таки, від початку отримання вихідних даних на будівництво, всі також дії, процедура витримана. Тобто, в даному випадку отримані і вихідні дані, містобудівні умови і обмеження, отримана і декларація, і проект погоджений державною експертизою, тобто, зауваження, в чому полягають і в чому полягають незаконні дії? Мене ще давайте з'ясуємо. Хвилинку. Я поставлю запитання, щоб уточнити, вже завершити. Бо ви говорили про те, що та територія, де може будуватися цей будинок, так, який зараз може будуватися, це віддано за зонуванням як реконструкція. Люди стверджують інше, коли вони були на цій комісії, що це не реконструкція, а територія, яка не може там забудовуватися. Давайте оце з'ясуємо, потім мене ще одне запитання. Тобто так чи не так, звідки, чому різні дані? Чому у вас одні, в людей інші? От на основі цього в мене виникає сумнів. Десь хтось щось не договорює. Я не знаю, котра сторона права, бо я там не був. Але ви мусите переконати зараз. Я апелюю тими даними, якими володію. Тобто, якщо є необхідність дослідити це питання, я пропоную дослідити. Це абсолютно не є щось складне. Можливо, це навіть зробити і завтра, мабуть, що ні, бо завтра сесійний період. Завтра сесія. Я пропоную навіть в понеділок зустрітися і ці питання. Добре, ми можемо ще дозвольте раз зібратися і так, будь ласка. Дивіться, ну, може, не готовий був до такого запитання, так? Я вже навчена, мала досвід, що треба мати з собою документи. Тому зараз ми ось тут маємо викопіювання з містобудівної документації, плану зонування міста Тернополя, місце розташування проєктного об'єкту з адресою вулиця Миру, 6. Чітко зазначено зона Г4. Коли ми відкриваємо... Зона Г4, ще раз пояснюємо для глядачів. Громадська забудова. Коли ми відкриваємо зонінг, зазначено, що в цій зоні переважні види використання, я просто зачитаю швиденько, театри, концертні зали, цирк, будинки культури, кінотеатри, бібліотеки, клуби, центри дозвілля, розважальні комплекси, культові споруди, супутні види дозволеного використання, підприємства зв'язку, фізкультурно-оздоровчі центри, будинки побуту, невеликі парки, сквери, споруди комунальної та інженерної інфраструктури, необхідної для обслуговування даної зони. І допустимі види використання, які потребують спеціальних погоджень, магазини товарів першої необхідності, тимчасові павільйони, кіоски для роздрібної торгівлі та обслуговування, готелі, кафе, аптеки, автостоянки для тимчасового зберігання автомобілів при громадських будівлях, громадські вбиральні. Крапка. Більше жодного використання зони громадської забудови не може бути. І тут, в цьому переліку, немає, що можна на цій зоні будувати житловий будинок. Тепер мене більше того, в оточенні цієї зони громадської забудови ми бачимо зону Ж3. Це зона багатоквартирної житлової забудови, зокрема там, де мешкають гості нашої студії. І зона Ж3 – це забудова до 9 поверхів. А в даному випадку планується будувати будинок 10-поверховий, що мала би бути зона Ж4. Це що стосується далі. Я би хотіла далі провести по законності. Я буквально секундочку. Тільки що пан Віталій сказав, що вихідні дані дуже все правильно видано і законно. Ми відкриваємо містобудівні умови і обмеження і читаємо. Допустима щільність забудови 840 чоловік на гектар. Відкриваємо ДБН, максимальна щільність забудови 450 чоловік на гектар. Про яку законність вихідних даних ми зараз говоримо? І кого ви зараз хочете обманути? Давайте зараз обдурити? Оце розтлумачте для глядачів, от коли ви кажете 840, 450 на гектар, про що йдеться? Щільність перебування, тобто на одному гектарі в місті може перебувати, тобто для проживати не більше, це максимально допустимо, 450 людей.
В даному випадку в вихідних даних в містобудівних умовах і обмеженнях зазначено 840. В два рази більше. Ви можете собі уявити, наскільки ущільнюють і так ущільнений житловий масив? Дивіться, ще в мене одне запитання. Оскільки Палац культури перебуває в стані, який потребує ремонту, навіть капітального ремонту, чи була проведена достатньо, в даному випадку вже, напевне, інвестором, чи він надав достатньо документів, які підтвердили би, що будівля такого висотного будинку не несе шкоди, власне, самому Березолю? Бо ви самі теж зазначали, що і Березіль, і попередні вищі будинки побудовані на насипній землі. Тобто, чи там оці сваї, коли почнуть бити, чи не буде, оце ще більшого клопоту не завдасть нам потім з Березолем? Тобто, якась геодезія проведена, наведені дані, що точно це не порушиться? Для того, щоб починати будівництво, треба отримати декларацію про початок виконаних робіт. От. Був відповідний проєкт, який обов'язково мусить пройти державну будівельну експертизу. І вже там є спеціальні люди-спеціалісти, які, очевидно, ці питання вивчали. І вони давали дозвіл будувати чи не будувати. Дозволом є декларація. Угу. Добре. Знову тут вже директор Березолю вводить громадян в оману, тому що декларація про початок будівельних робіт – це не є дозвільний документ, тому це є документ декларативного характеру. Що стосується експертизи, то ту експертизу, яку вчора показували на зборах, то це експертиза міцності і надійності самого цього будинку, а аж ніяк впливу будівництва цього будинку на оточуючі споруди. Тобто такої додаткової експертизи вам не надавали, так? Ні, звичайно. Крім того, на моє питання вчора, чи проводилися геолого-розшукувальні роботи, оскільки ми знаємо, що масив Дружба по факту він є насипний, відповіді ні мені, ні мешканцям масиву Дружба, представники інвестора там були, були представники підрядника, не надали. Дякую. Пані Олена, дозвольте я відповім. Якщо вертатися до вчорашньої нашої зустрічі, до вчорашньої розмови, цим людям просто не дали можливості сказати слово. Ну, будемо відверті. Тобто, у вас є інформація, що вони мають дані геодезії? Геологи там робили однозначно. Однозначно робили. Чому ж не показали? Люди добре, ну, давайте так. Ну, ми зараз не можемо стверджувати, напевне, що її немає, тому що якщо там тиждень стояла машина, інвестор, яка бурувала і брала зразки ґрунту. Якщо інвестор нас дивиться, то хай зателефонує за номером, який є на екранах, і він зможе нам сказати, є в нього вони чи нема ці геолого-розвідувальні дані про те, чи можна там будувати, чи не можна, і так далі. Маємо глядача знову на зв'язку, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Мене звати Тетяна, я проживаю на вулиці Орлика 2. Мені дуже шкода, що я сьогодні не змогла бути присутня в студії, але в мене є одне конкретне питання також до директора Палацу культури Березіль. Так от, я навчалася в школі номер 12, і нас завжди нас вчили, що в Палаці культури Березіль є, точніше, під Палацом культури Березіль є бомбосховище. Моя дочка зараз також навчається в школі, і також їм сказали, що під Палацом культури Березіль знаходиться бомбосховище. Я хотіла знати, от, як буде далі, якщо, ну, точніше, в принципі, ну, я думаю, що ми не дамо розпочати це будівництво. Як воно би могло вплинути на це бомбосховище? І на цей водяний гідрант, який також розташований на території Палацу культури Березіль. Дякую. Як звати? Тетяна, представилася вже. Пані Тетяна, я працюю директором Палац культури Березіль 20 років, і про ніяке бомбосховище я не знаю. Прийдіть завтра в робочий час, ми підемо з вами в любе приміщення, яке ви хочете показати, і покажіть мені, де знаходиться бомбосховище. Його немає, такого бомбосховища. І ніколи не було. Будь ласка. Я хотіла сказати ще, розповісти, власне, про таку річ, що працюючи в робочій групі до голосування по генплану,
В нас була дискусія з паном Надалом. І, власне, він агітував лишити оцю зону реконструкції нібито для того, щоб в майбутньому, якомусь далекому там і туманному, там збудувати готельчик. Маленький готельчик для того, щоб артисти, які приїжджають в Тернопіль, от їм ніде переночувати, бідним, їм тільки треба ночувати на території Березілля. Безпосередньо отам от під пірною стінкою між Березілем і вулицею Орлика. І фактично от, ну, я була особисто поставлена дещо в тупик, тому що, я, наскільки я знаю, наприклад, свого часу Галичину половину віддали під житлові помешкання. Є багато різних готелів. І, власне кажучи, ми сказали, що ми не бачимо підстав залишати цю зону реконструкції для того, щоб там в майбутньому збудувати готель. Так от, я звертаюся особисто до пана Надала. І я хочу висловити своє здивування. Людина, яка знала, що на даний момент, коли засідала ця робоча група, є вже дозволи на будівництво житлового будинку, вона абсолютно спокійно, дивлячись в очі членам комісії, розповідала про готель. Вибачте, це роздвоєння особистості, чи вже така брехливість, така вже безмежна. І знову ж таки, шановні, ви дорослі люди, ви чоловіки, потрібно мати якусь гідність, отак от безсовісно брехати на кожному кроці, уникати прямих відповідей людям. Вчора були люди, які задавали абсолютно конкретні прямі запитання, на жодне в мене таке враження не було дано відповіді. Єдине, що цікавило забудовників, мене таке враження, чи буде вам заважати цей будинок, чи він буде вам заважати. Та перепрошую, мені не буде заважати будинок і на Майдані Театральному, але це не означає, що цей будинок повинен там бути збудований. Чи в парках мені не будуть, можливо, заважати? Це що, це ми всі тепер повинні в парках чи територію озера осушити і збудувати там будинки? Та це логіка просто якась збочена. Ми Тернопіль занапащаємо, мешканці байківців вирішують, що буде у нас в Тернополі. Я не розумію, на якій підставі. Ми цього мешканця байківців повинні все-таки, очевидно, наступного разу вже не обирати. І якось люди повинні нести відповідальність за свої вчинки і за свої хоча б слова. Дякую. Інші студії. Більше того, хочу сказати, що взагалі тут постає питання кримінального провадження, і взагалі я вважаю, не вважаю, а нами, я представляю Асоціацію захисту прав і свобод громадян «Дружба», власне, і ми подали зараз клопотання до слідчого управління Нацполіції щодо розслідування цієї справи, а знаємо, що слідчою групою НАБУ, яка приїжджала у Тернопільську міську раду, власне, здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, яке і є, власне, за фактом зловживання в 2013-2015 році посадовими особами міської ради, службовими особами Тернопільської міської ради та комунальних підприємств, їх багато я називати не буду, і за результатами чого державі завдано збитків в загальній сумі понад 9 мільйонів 575 тисяч гривень за ознаками кримінального порушення, передбаченого частиною 2 статті 363 Кримінального кодексу України. Вибачте, 364 Кримінального кодексу України. І, власне, це по саме Березілю ми вважаємо, що це є така сама кримінальна оборудка і угода, про те, що говорили, яка, власне, так само передбачає кримінальне покарання. Тому, власне, і ми подали це слідчим органам. І так само хочу ще сказати, що завтра відбудеться сесія міської ради, яка перенесла на сьогодні. Запрошуємо усіх незадоволених мешканців з цими, з такими ж оборудками, які існують сьогодні в місті Тернополі, і Березіль, і сквери, і багато-багато інших. Прийти завтра під міську раду і висловити своє незадоволення. Стосовно цього кримінального провадження, я попрошу, давайте дамо слово пану Віталію. Я тільки хотіла додати, що це кримінальне провадження, власне, стосується от таких самих інвестиційних угод. Добре. Давайте таким чином. В першу чергу, НАБУ жодних дій в даному випадку не вчиняє, не проводить і заходів не здійснює. Щодо виконавчого провадження, яким чином можна, як кримінальне процесуальне законодавство визначає, яким чином можна стверджувати про наявність, чи невідсутність за відсутністю обвинувального вироку?
Я взагалі не розумію, до чого це мова, коли за наявності якогось кримінального провадження можна робити висновки щодо інших дій, які вчиняються в зовсім іншому руслі. Тобто, ну, як на мою думку, це є не заслуговано увагу і на критику також. Ну, пан Ігор, я би хотіла юрист, сказати, що КПК говорить про те, що відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань вносяться у тому випадку, якщо вони містять в собі інформацію про вчинення кримінального правопорушення. Ця інформація повинна бути доведена, якби інформації не було, вироку. Ну, я ж вас не перебивала, пане. Я перепрошую. Якби цієї інформації не було, то ці би відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань внесені би не були. Просто Ігор повідомив про те, що оскільки в даному кримінальному провадженні дійсно не фігурує ця інвестиційна угода, оскільки про неї ми не знали, коли була робоча група ще при обласній державній адміністрації, бо це кримінальне провадження порушено за результатами звернення роботи робочої групи при ОДА щодо земельних ділянок і цих інвест-угод. Про цю інвест-угоду не знали, однак, оскільки вона зараз вилізла, відповідно, було подано клопотання про те, щоб ці відомості були внесені в ЄРДР і об'єднані з існуючим кримінальним провадженням. Ну, як нам відомо, і вам, пані Олена, і відповідно і мені, такі відомості можуть міститися будь-де, навіть і в публікаціях в засобах масової інформації, зокрема, з тверджень людей, зокрема, таких, як ви і я. Тобто, за відсутності, як я стверджу, обвинувального вироку, будь-яких таких висновків робити, ну, як на мою думку, взагалі не є неправомірним. І поєднувати його ці дії з укладенням даної угоди, я вважаю також таким, що не заслуговує на увагу. Ну, дивіться, але все це є наслідком того, що все ж таки десь не відбулося докомунікування по цій темі, напевне, що із людьми. Що будете робити? Наш програма так називається, що робити? Ну, явно, що ця хвиля, цей протест, він тільки набирає обертів. І це, я так, ви, напевно, теж пам'ятаєте цей процес по Орлика, коли йшлося про церкву, забудову на території церкви. Це от тільки починається. Зрозуміло, що буде протест більший. Що будете робити? Ви як представник міської ради, ви як юрист, що би радили? Тобто, як зараз громаді разом з владою, яку вона обирала, як комунікувати для того, щоб дійти порозуміння? Безумовно, в тому чи іншому випадку необхідно знайти певний компроміс, який би влаштовував ту чи іншу сторону. Правильно? Тобто, я вважаю, що це мало би відбуватися шляхом реалізації певних зустрічей, домовленостей, відповідно, і, скажімо, які би, скажімо, влаштовували ту чи іншу сторону, обидві сторони. Ви говорили про те, що юридично, якби, це будівництво не передбачає там громадських слухань і так далі. Зараз на підставі цих протестів є підстави юридичні спілкуватися з людьми? Ну, спілкуватися з людьми є підстави в будь-якому випадку, це є необхідність. Стосовно проведення громадських слухань, я необхідності не бачу. Стосовно спілкування в даному випадку з мешканцями, які, скажімо, висловлюють своє незадоволення, безумовно, є необхідним.